Доброго ранку, 8 година. Нея Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Епідпоріг на грип у Хмельницькому не перевищено. Про це говорить заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз в стаціонарному відділенні лікарні перебувають 5 людей з діагнозом грип. За статистикою, на стаціонарному лікуванні перебувають здебільшого діти, їх 80%, додає Нінель Марцонь. В нас вже йде повністю сезон захворюваності на гострі респіраторні захворювання, і грип – це саме серйозне серед них. Вже виділені були, за даними МОЗ, віруси. Це і два віруса штаму А, і два штаму Б. Б – це ті самі, які циркулювали в минулому сезоні, а А – це нові штами вірусу. Є і в нас вже хворі, які поступають буквально на другий, на третій день захворювання і мають вже пневмонію. Ми розуміємо, що це пневмонія вірусного генезу. Стаціонар готовий для надання допомоги хворим і на грип, і на РВІ. Тобто на грип ми маємо етіологічне лікування на перші дні захворювання. Найстаршій слухачці Славутського університету третього віку Олені Георгіївні Логвінович пішов 93-й рік. Жінка вивчає англійську, основи комп'ютерної грамоти, культурологію, краєзнавство та займається аеробікою. Крім цього, відвідує 3 славутські клуби – «Активне довголіття», «Надвечір'я» і «Джерело душі». Студентка, яка розміняла сотий десяток років, нарікає – занять замало, особливо з оздоровчої гімнастики. Нам це додає бадьорості, оптимізму, та якби в нас було більше занять з аеробіки в тиждень, щоб ми могли більше спілкуватися і покращувати здоров'я. Найстарша студентка університету, 92-річна Олена Логвінович, каже, одного заняття з оздоровчої гімнастики в тиждень замало. Вона кожного ранку робить зарядку, а в теплу пору щодня плаває в річці. Треба рухатись. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь. З чистого четверга все літо і майже до снігу, як сніг падає. Можливо, навіть вона ще запалила усім своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Жара чи холод, чи роботи от на дачах в людей, вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Одноліток Олени Логвінович в Славутському університеті третього віку немає. Була одна жінка та за станом здоров'я покинула заняття, каже Олена Георгіївна. Секретів довголіття колишня вчителька біології, каже, не знає. Який секрет? Секрета немає у мене. Так, звичайне життя проживаю. Ну, ніяких ізисків. Дуже скромно ми все життя жили. Тому що війна, тяжкі часи. Я вже звикла до економії. Олена Георгіївна в свої 92 роки вивчає основи комп'ютерної грамоти, відвідує заняття з краєзнавства, культурології та вивчає англійську. У мене дочка живе в Америці. І внуки в Америці. У моєї внучки чоловік китаєць. То він тільки по-англійськи говорить. Мені тяжко з ним спілкуватись. Я 7 раз літала в Америку вже. От. Дітей цих правнуків глядіти. У мене 4 правнуків там. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Старокостянтинові створюють міську об'єднану територіальну громаду. Про це каже старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, на сесії міської ради 10 грудня місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших 2 сільських рад – Деснянської та Вербородинської. Сесія одноголосно наша проголосувала міська. Ну і ми зараз будемо чекати їхньої другої сесії, зараз їм дамо рішення, щоб вони провели другу сесію, і ми вже створили об'єднану територіальну громаду. За словами Миколи Мельничука, до 20 грудня процес об'єднання міської ради та 2 зазначених сільських рад буде завершений і створено Старокостянтинівську міську ОТГ. Андріївські вечорниці вперше відбудуться у Хмельницькому молодіжному центрі. Захід розпочнеться о 18-й годині сьогодні, 13 грудня. Вхід вільний. Обов'язковий дрес-код – вишиванка. Про це розповів спеціаліст молодіжного центру Олександр Порцун. За його словами, на святі будуть різні конкурси та ігри.
Це буде такий комплекс заходів з іграми, з співами, з танцями. Все традиційно в вишиванках. Будуть різні смаколики представлені, буде традиційно на Андрія дівчата робили вареники з якимись секретами, будуть співи традиційних українських пісень, будуть такі і козацькі трошки, і просто автентичні українські ігри, будуть і найважливіше, що напевно, що на Андрія для дівчат найважливіше це гадання на власне їхнього майбутнього чоловіка чи хлопця. На цьому ми завершуємо випуск. Я передаю слово колегам з ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8:30.